Вітання, пані та панове. 19 листопада – це означає, що сьогодні понеділок, і сьогодні ми традиційно о цій порі розбираємо те, що трапилося за останні тижні у світі черкеського спорту. Це програма «Тайм-аут», і сьогодні на 52 хвилини ми беремо таку собі тривалу перерву. Сьогодні буде дуже багато у нас цікавого в програмі. Відповідно, будемо розбирати все те, що трапилося за останні 14 днів. Особливо, звісно, запам'яталися баскетбольні баталії, також поговоримо про футбол, ну і навіть трохи зазирнемо в міжнародні перспективи. Що найцікавіше було за кордоном і що найрезонансніше трапилося саме в Черкаському регіоні. Минулих вихідних, ну знаєте, дійсно було гаряче в Палаці спорту будівельник. Чому так? Тому що там відразу два матчі грав баскетбольний клуб «Черкаські мавпи», ну і, знаєте, запам'яталися ці поєдинки так, двозначно. По-перше, черкасці грали із командами, які знаходяться в нижній частині турнірної таблиці. По-друге, один матч вони виграли, інший програли, при тому виграючи з різницею 19 балів. Цікаві протистояння. Спершу вони виграли у Києва, потім поступилися Дніпру. І є у нас сюжет, який підготувала наша редакція. Зараз подивимося, а потім уже розпитаємо безпосередньо у самих героїв цих поєдинків, як вони себе почувають. В Черкасах був великий баскетбольний вікенд. В п'ятницю та неділю черкаські мавпи відіграли відразу два матчі. Приймав колектив Йовіца Арсіча команди, які знаходяться в нижній частині турнірної таблиці. Якщо в першому поєдинку помаранчево-чорні переконливо розгромили БК Київ, то в другому матчі поступилися в драматичній розв'язці Дніпру. В п'ятницю тренерський штаб черкаських мавп нарешті міг розраховувати на всіх виконавців своєї команди. Додавав оптимізму на старті гри не лише порожній лазарет, а й високий відсоток реалізації господарів паркету. Ще в перші 10 хвилинці черкасці реалізували 4 шестидальніх. Дві трьошки запалив Корочкін, який став головним ініціатором стартового ривка черкасців. Підтримала поступ черкаського захисника і передня лінія команди в особі Івшина та Томаса. Великі мав влаштували справжню гегемонію в трьохсекундній зоні. Їх підбирання та набрані очки дозволили команді піти на першу перерву, маючи 14-очкову перевагу 24-10. Саме ця різниця в рахунку і стала ключовою в грі. Фінальна сирена зафіксувала перемогу черкаського клубу з рахунком 78-68. Найбільше в цьому матчі для команди постарався Чарльз Томас, який здобув 17 очок та виконав 7 підбирань. По 13 балів в активі Яковлєва та Корочкіна. Зі старту ми почали диктувати свої умови. Ми хазяїва в цьому залі, тому з кожним суперником тут настраюємося максимально. Тому сьогодні, в принципі, табло відобразило, мабуть, відношення сил, так скажемо, на сьогоднішній день. Ми повністю провалили першу половину. Після половини було проіграно 10 підборів, і вони зробили 7 на нашому щиті. Тобто 7 разів вони дважды атакували. Це для них дуже, ну, принесло впевненість. В неділю у граді черкаського клубу змінилася на смуток. Причому принциповий матч проти Дніпра розпочався з дуже позитивних нот. Черкаські мавпи завдяки своїй дальній артилерії повели серйозною перевагою в рахунку. Першу 10 хвилинку черкасці виграли 31-18, а велику перерву зустрічали з підсумком 53-35. Здавалося, після такого матч програти майже неможливо. Іншої думки були баскетболісти з Дніпропетровська, які на чужому паркеті примудрилися відіграти 19-очкове відставання. Найбільше смутку для черкаських вболівальників викликала яскрава гра Максима Корнієнка та Деріка Лоу. Останній своїми триочковими перевів гру в овертайм. Виграти після такого подвигу матч у заключній п'ятихвилинці Дніпро не вартувало особливих зусиль. 90-97 – прикра поразка черкаського клубу. Провалили вторую половину, першу половину ми хорошо отыграли в защите и нападении, контролировали ход матча, выигрывали порядка 20 очков. Во второй половине, не знаю, как это все назвать, просто остановились. Уже в третьей четверти уже мы отпускали инициативу, в четвертой уже четверти Днепр на кураже забил несколько сложных мячей, трехочковых, с фолом. Их просто уже было, так получилось, они уже на кураже были, и уже было не остановить. Ось таке бачення капітана черкаських мавп останнього поєдинку. Це був Олександр Нереш. Сьогодні в студії у нас не Сашко, сьогодні в студії у нас партнери його по команді Андрій Корочкін і Данте Свонсон. Ми раді вітати вас. Хлопці, виходьте сюди. Поки вони виходять, так відразу проаналізую. Данте – один із основних розігруючих команди. Андрій,
Як ми бачили, в останніх матчах зібрав пристойну кількість очок, 13 балів в одному, в другому, здається, приблизно така ж статистика, дуже непогано розпочав обидва поєдинки. Андрій, ну до тебе питання, як до українця, напевно, з українським менталітетом. Скажи, будь ласка, що відбулося в останньому матчі проти Дніпропетровського клубу? Ну, как бы, мое мнение, что, в принципе, Днепропетровский клуб, они, наверное, по составу слабее даже, чем БК Киев, которого мы выиграли, как бы, два дня перед этим. Не знаю, может, имела место, как бы, быть причина, как бы, расслабленности в конце игры, потому что, ведя 20 очков, как бы, наверное, все-таки, как бы, скажем так, заранее поверили в то, что игра уже наша, как бы, и... как сказал Саша, в принципе, команда соперника напротив словила кураж и... Просто так произошло, что они удержали матч. Хотя, повторюсь, наверное, за 10 очков мы выигрывали до конца игры, где-то оставалось минуты две. В принципе, это опять-таки наша игра, поэтому не знаю, что произошло. Тяжело как бы оценить это. Так бывает, это спорт, как бы бывает и так. Окей, запитання до Данте. Там нереальні три очкові, забував лову в кінці. На відео було видно один через твою руку. От проаналізуй цю ситуацію. Ну як людина забила три таких неймовірних просто далі? I think he made some unbelievable shots at the end. A lot of them I couldn't believe. I thought I was playing aggressive defense on him. But like I said, I held him down the first half. He said he was going to make some shots this half, and that's what he did. Some tough shots over the hand. Просто невероятні три очка забив три рази подряд через мою руку. Я думав, що я граю дуже агресивну защиту. В першій половині я йому сказав, що я хорошо справився з своєю роботою. Він сказав, на наступній половині я тебе заб'ю, і так вийшло. Окей, Дан, скажи, будь ласка, наскільки ти задоволений тим стартом команди, або, можливо, не задоволений і тим баскетболом, який показує твій колектив в першому колі чемпіонату? We didn't start off the way we would like to. We didn't have the whole team there. We had some injuries here, some there. I think we could have maybe won even three or four more games than we won this first round. But I think the second round will be a lot better with everybody on the team playing. Я думаю, ми почали не так, як ми хотіли це почати, тому що у нас не повна команда була. У нас багато трав запустили в нашу команду. Я думаю, що в наступному раунді ми виграємо більше ігор, ніж в цьому однозначно. Окей, ще одне питання. Наскільки встиг акліматизуватися до Черкас? Ти в Україні вже досить давно, але Черкаси для тебе фактично рідним стало в цьому сезоні. Well, for me, it really doesn't matter where I'm at. It's kind of easy for me to adapt wherever I'm at. I really don't have too many different hobbies. I'm usually sitting in my apartment playing a PlayStation or listening to some music. And I mean, I can do that in any city, but Черкаси, it seems pretty good so far. I haven't had any problems. It seems like a nice city and I can get used to it. Хочу сказать, что у меня нет большой разницы, где находиться. У меня не очень много хобби. Я нахожусь дома, просто играю PlayStation, слушаю музыку. На Черкасы мне нравится, у меня здесь не было никаких проблем, мне нравится город. В PlayStation баскетбол играешь? PlayStation playing basketball. And the Call of Duty and FIFA. FIFA and Call of Duty. Окей. Андрій, скажи, в тебе які захоплення, окрім баскетболу? У мене как бы нету таких каких-нибудь ярых захоплений, я не знаю, как бы я люблю играть в русский бильярд, могу играть в боулинг, как бы, когда есть свободное время. Но, в принципе, все свое время стараюсь посвящать своему сыну, как бы, ему 3 года, ему нужно мое внимание, как бы, и мне это доставляет удовольствие, как бы. Я знаю, ну ти зараз сидиш не в футболці, знаєте, ви класне тату свого сина з ображенням. Вболівальники могли побачити в сюжеті, здається, був там кадр також відповідний. Що привело, ну взагалі, от в думку зробити таке татуювання? Ну, як би, я посчитав, як би, це привело мене, як би, рождення сина, як би, це таке велике событие, як би, мені кажеться, в житті будь-якого чоловіка, як би, тому...
Как бы я, в принципе, давно как бы для себя решил, что сделаю это тату, просто долго выбирал мастера, и так совпало, что один из лучших мастеров живет как бы рядом с моим городом, поэтому осталось только найти его и сделать. Я вот это я и сделал как бы 2 года назад. Окей, якщо повертатися до баскетболу, як ти можеш проаналізувати старт сезону «Черкас»? Дійсно, дуже класний склад. До речі, майже всі тренери, які приїжджають в Черкаси, з якими мені доводилося спілкуватися, говорили про те, що я реально дивуюся, чому Черкаси зараз знаходяться так низько в турнірній таблиці. Твоє бачення, ну, я не знаю, цього провалу або міні-невдачі в першому колі чемпіонату? Ну, як би, моє мнение, що да, ми, як, наверное, скорее начали неудачно, чем удачно. В принципе, из этих всех игр 3 игры, как минимум, такие, которые мы обязаны были брать, как бы. Если бы мы их выиграли, сейчас были бы вверху турнирной таблицы, как бы. Как сказал мой коллега, у нас было много травм, как бы одну игру один игрок выпадал, другую игру вторую игру, как бы. Сейчас вот последние, наверное, 3 игры мы играем в оптимальном составе, как бы. И я думаю, только эта осечка вот с Днепром как бы немножко, ну, не должна нас как бы морально как бы убить. Я думаю, что мы увидимся в пятницу как бы в эту команду, которая как бы будет продолжать выигрывать. Потому что сейчас как бы все нормализовалось, травмы как бы покинули вроде бы нас. Поэтому нам ничего не должно мешать как бы выигрывать, потому что по составу на самом деле мы довольно-таки сильны. Окей, я знаю, що разом з тим клуб, окрім матчів, там, якихось зборів і всього іншого, проводить дуже широку таку соціальну програму. Зокрема, нещодавно тебе персонально зустрічав на одному з майстер-класів. У нас є відео, до речі, із цього майстер-класу. Зараз подивимося, як Андрій навчав дітей грати в баскетбол, ну і потім побачимо, що з того вийшло. Черговий майстер-клас для любителів баскетболу провели в Черкасах. Цього разу на уроці фізкультури у 22-й загальноосвітній школі запалювали баскетболісти черкаських мавп. Функцію баскетбольного тренера виконував захисник черкаського клубу Андрій Корочкін. За останні кілька місяців черкаські мавпи провели справжню канонаду майстер-класів. Самі баскетболісти відзначають, що зустріч з дітьми не лише корисна школярам, а й надихає гравців на перемоги. Приміром, після майстер-класу від Данте Свонсона черкасці здобули 2 розгромні перемоги над Одесою та Хіміком. Цього разу баскетбольну науку пішов викладати Андрій Корочкін. Для атакуючого захисника подібні зустрічі – звична річ. Каже, за свою кар'єру провів їх в різних містах неймовірну кількість разів. Баскетболіст переконаний, що ці зустрічі мають важливе соціальне значення. Ну, понравилось, все хорошо, как бы. Общение с детьми – это всегда приятно для меня, как бы. Я у самого маленький ребенок, как бы, и мне нравится, в принципе. Чему-то, может быть, как бы не то чтобы научил, но, может, что-то передал некоторым из них. Может, кто-то из них будет вести более здоровый образ жизни. Майстер-клас Корочкіна серйозно відрізнявся від роботи з дітьми його попередників. Андрій зробив ставку на баскетбол. Провівши лише коротку розминку, баскетболіст майже весь урок грав з дітьми в улюблену гру. Після завершення динамічного уроку Корочкін подарував баскетбольний м'яч і роздав велику кількість автографів. Бажаючи користувалися всім, жаданий підпис пропонували зробити на руках і навіть щоденнику. Як тебе звуть? Рома. Не шкода щоденник ставити? Ні. Це в тебе на весь рік буде щоденник? Да. Які емоції від сьогоднішньої зустрічі? Дуже емоційно, тому що приїхав черкаських мав ігрок. Сам баскетболіст сподівається, що позитивні емоції, які він отримав від зустрічі з дітьми, допоможуть йому вдало відіграти в найближчих виїзних матчах проти політехніки Галичини та Говерли. Ось така кумедна ситуація, так? Хлопець в щоденник ставив підпис. Андрій, от він ледь не сказав про те, що ну так дуже класно до нас приїхала, хочу сказати, черкаська мавпа, напевно, да? От як тобі назва команди взагалі? Ні, мені нравится на самом деле. Необычное как бы название. Спасибо, наверное, президенту. Скорее всего, это он вибрав нам такое название. Ну, мені нравится, отлично. Почему нет? Как бы, черкаські мавпи довольно такі. Как бы мавпа, наверное, агрессивное животное скорее, чем какое-то такое мягкое или тому подобное. Поэтому это подходит спортивной команде, в том числе баскетбольной. Как бы. Добре. Антон, ну, задай фактично те ж саме питання Данте. Як йому назва? It's okay. It's the first time that I hear this kind of name for a team, but I guess it's okay. Мне нравится. Первый раз, когда я слышу, команду называют именно таким образом.
Він мав, да. Ну, мені нравится. Скажи, в тебе в Америці знають друзі, що ти граєш за Черкаські Мафи? Я знаю, що вони грають в Черкаські Мафи. Черкаські Мафи для цього команди. Вони знають? Я маю, my friends pretty much know everything about what I'm doing over here. We communicate on the internet a lot. So yeah, they pretty much know everything that's going on over here. Даже скажу, что мы очень часто общаемся с своими друзьями по интернету, да, они знают, что я здесь играю, наблюдают за нашей командой, смотрят игры. До речі, вот в Європі мені говорили про те, що знаю дійсно таку команду. Ну, по-перше, в Єврокубках вона грала. А зараз дуже широко підписують гравців, ну, зрозуміло, американців, баскетбольний клуб Черкаські Мафи. От твої друзі грали в Україні, скажімо, ну, може, в Черкасах. Зрозуміло, що баскетболісти переплітаються один з одним. No, I don't have too many friends that are still playing basketball professionally. Only maybe like recreational at home. So, no friends that played here. Я скажу, что у меня не так много друзей, которые остались и до сих пор играют профессионально баскетбол. Возможно, где-то на площадке в Америке, но профессионально нет. Окей. І фактично через кілька днів твоїй команді грати проти Кривбаса 23 листопада. Що можеш сказати про цей колектив і як дивишся на найближчий матч? I think every game this season in the Super League will be tough. I think even the teams that have the biggest budget, that doesn't mean that they're the strongest team. Every team is good, but as far as Creed Basket, we beat them the first game. I didn't play, so maybe I hope that'll be the positive difference in the game to maybe make an easier win this time around. Хочу сказать, что в этом сезоне, даже если команда имеет самый большой бюджет, никогда не понятно, кто выиграет в этой игре. Но я думаю, что в прошлой игре мы Кривбаса выиграли, я не играл в той игре, потому что была травма. Надеюсь, в этой игре я помогу команде, и у нас будет позитивный результат. Добре. Андрій, ще питання до тебе стосовно Кривбаса. Після таких поразок, як від Дніпра, наскільки важко відійти? І зараз зрозуміло, що хімія в команді, ну, напевно, не найкраща. Все-таки провели гру. Як дивишся на цей поєдинок, який грати в п'ятницю вже? Ну, как бы, я повторюсь, наверное, ну, насчет химии я не знаю, потому что сегодня выходной. Завтра мы увидим, как бы, какая химия у нас. Но я думаю, что нас не должно сломить, как бы, это поражение, потому что, ну, это можно отнести к ряду случайностей, как бы, имея такой перевес, проиграть, как бы, такой слабой команде. Скорее, это случайность. Поэтому это не должно нас, как бы, выбить, как бы, с моральной нашей устойчивости. И мы должны, по идее, я думаю, все будет хорошо, мы должны обыграть Кривбас, как бы, без каких-либо проблем. Я думаю, що ці оплески якнайкраще підкреслили те, що вдячні ми вам, що прийшли до нас до студії. Бажаємо в п'ятницю отримати 23 листопада, здобути перемогу над Кривбас Баскетом і покращити свою турнірну ситуацію. Дякую, прошу. Спасибо. Василю. Що ж, ось так у нас спорожніло місце для гостей. Баскетболісти полишили студію. Це говорить лише про одне, що зовсім скоро це місце займуть люди не менш значущі у черкаському спорті. Я зараз скажу про те, що минулі вихідні були дуже насичені у спортивному сенсі. Зрозуміло, що зараз ми згадали про те, що був баскетбол, при тому два поєдинки дуже якісного рівня. До цього, до неділі, точніше, грав ще футбольний клуб «Славутич». І от черкаська команда у другій лізі дечим здивувала. Ну, чим здивувала? Тим, що вони, по-перше, приймали аутсайдера чемпіонату, і там видався дуже серйозний поєдинок. 3-2 з таким рахунком виграв Славутич. Якщо режисер не проти, ми зараз подивимося відео, і так швиденько я пробіжусь по цьому матчу. Так от, черкаський Славутич відіграв останній матч осінньої частини сезону у другій лізі. Доволі неоднозначна гра була в суботу на центральному стадіоні Черкас. Там Славутич приймав аутсайдера ліги Одеський СКА. Матч завершився важкою перемогою господарів з рахунком 3-2, причому ця гра здивувала неймовірною кількістю помилок, як з боку гравців, так і з боку арбітрів. Однак про це ми не будемо говорити сьогодні. По ходу гри Славутич навіть програвав з рахунком 1-2, але завдяки дублю Олега Тарасенка протягом останніх 7 хвилин матчу зумів таки вирвати перемогу. От зараз ми подивимося, як Олег забивав там із пенальті. Спершу це пенальті трапилося на 83
третій хвилині матчу. Уявіть собі, команда із Черкас поступалася аутсайдеру 1-2. Зараз подивимось, от Олег забиває пенальті, це 83-я хвилина гри, а після цього вже на 91-й хвилині матчу він замкнув навісну подачу від свого партнера Михайла Сергійчука, і рахунок став 3-2. Таким чином, на останній секунді, там, секундах матчу Славутич виграв цю важливу перемогу. Одеса просто в паніці. Зрозуміло, що не очікувала вона такого виру подій, але в будь-якому разі, якби там матч не закінчився, зрозуміло, це бонуси. Турнірні бонуси для Славутича. І команда дуже, ну так, я думаю, в піднесеному настрої все-таки завершує осінню частину сезону. Після цього черкащанам потрібно буде ще грати навесні. Вони відіграють там кілька матчів, ну і зрозуміло, що в тих поєдинках буде вирішуватися доля, як ця команда буде грати через міжсезоння. Справа в тому, що від цього багато що залежатиме. Де Славутич гратиме? Або в першій лізі, або продовжує знову ж таки грати у другому дивізіоні, топтатися в нижчих турнірах професіоналів. Але все одно професіоналів. Ну, побачимо, як воно буде. До речі, про регламент мало хто знає, як будуть розгортатися події навесні. Я вам скажу, 6 команд, які зіграли у групі А, де грає Славутич, вони автоматично між собою розіграють прописку у першому дивізіоні. Перша команда виходить в першу лігу з цієї групи. Відповідно, друга команда грає російською мовою переігровку із колективом, який займе 15-те місце у першому дивізіоні. Така от нехитра система, але вона буде навесні. Зараз є ще одна інформація. Ну, інформація поки що десь такого конфіденційного характеру. Як нам стало відомо, вечір боксу таки відбудеться в Черкасах. Протягом року ми не бачили ось таких класних боїв професіоналів. Поки що ця інформація не підтверджена офіційно, але я вам скажу, що ось цей хлопець, який зараз в рингу, Сергій Федченко, він приїде в Черкаси і відбоксує в черговому вечорі боксу. 15 грудня відбудеться ця подія і фантастичний вечір, який кожного року приїжджає в Черкаси, також відбудеться саме на ринзі Черкаського палацу спорту «Будівельник». Що цікаво, що зрозуміло, організатори також готують низку поєдинків. Окрім Федченка, на ринг вийдуть ще боксери. Ну і зрозуміло, що дуже багато якісних емоцій ми очікуємо від цього бою. Федченко в Черкасах уже боксував. Було це, якщо я не помиляюся, в 2008 році. Тоді він відправив нокаут боксера із Аргентини. Ми побачимо, як в цьому сезоні, в цьому році йому вдасться. Але те, що забити буде вщерт палац спорту «Будівельник», це однозначно. Адже така подія відбувається в Черкасах традиційно, але лише раз на рік. Ось так ми пробіглися по головних моментах, які дізналися наші журналісти. Ну і відповідно також будемо тримати вас в курсі всіх подій у випусках ЧСН Спорт. Дивіться кожного дня і дізнавайтеся більше. Ми йдемо далі по нашому ефіру. Що ще цікаво відбулося у черкаському спорті останні кілька тижнів, зовсім нещодавно. В палаці спорту «Будівельник» просто відгриміло грандіозне танцювальне дійство. Звалося воно «Танцювальний листопад». Ну і відповідно танцювали там черкаські танцівники, представники кількох черкаських клубів, приїжджали також Черкаси. Дуже неймовірна кількість колективів з усієї України. Ну і всі отримали від того якісні емоції. Дивимося, як то все відбувалося в черкаському палаці спорту «Будівельник». Данілу всього 5, а він же професійно виконує танцювальні зв'язки. Хлопчик займається танцями вже 2 роки. Каже, планує і надалі підкорювати публіку. Хіп-хоп, диско, техно, джаз-фанк, хаус, брейк – у цих та інших стилях та напрямках демонстрували свої вміння учасники зі Сміли, Черкаси, Лотоноші, Канева та Києва. Цього розігрували 156 танцювальних категорій в соло, дуетах та командних виступах. Я очень рада тому, что наши дети развиваются и показывают, в общем-то, неплохой уровень. Потому что на фестивале раскрыты максимально все танцевальные стили и направления, которые есть. Родзинкою конкурсу були найменші танцівники – дебютанти. Їм всього по 3 роки. Вони і відкривали цьогорічний фестиваль. Максим Селіванов – хореограф команди зі Сміли, герой цьогорічних змагань. Він привіз на конкурс понад 400 учасників. Якщо виїжджаємо, то ми виїжджаємо, у нас 5-6 автобусів, поки всіх збереш, батьків, дітей, ну це дуже важка праця.
Вихованці танцювальних колективів повезли додому численні дипломи, кубки, медалі та подарунки від організаторів хореографічного свята. Загалом найбільше нагород здобули черкаські клуби «Вікторія» та «Імпульс», а також гості змагань зі «Сміли» «Шторм». Ось такі перипетії. Ви знаєте, палац спорту будівельник далеко не єдина споруда, де діти танцюють. У нас в студії також можна це побачити. Якщо можна, фонограму ми почуємо. І в студії представники клубу «Вікторія». Nossa, que delícia, hein? Ai, se eu te pego. Прекрасний колектив Оплеска. Ми проважаємо на глядацькі трибуни дівчаток. Як ви зрозуміли, далі мова піде саме про танці. Відшумів танцюючий листопад. У нас у студії Вікторія, керівник колективу, ну і людина, без якої, напевне, танцюючі черкаси просто уявити нереально. Доброго дня, Вікторія, я радий вас тут бачити. Ну, зрозуміло, що кілька слів ми хочемо почути про це свято, свято танцю, яке відбулося в Палаці спорту будівельник. Ну, это традиционный праздник, это он уже проходит на протяжении последних 7 лет. То есть это чемпионат области, это чемпионат, который дает возможность детям, коллективам показать себя и параллельно выиграть себе квоты на чемпионат Украины, куда мы все стремимся, куда мы буквально через неделю уезжаем со всеми этими прекрасными детьми. Для того, чтобы опять-таки иметь перспективы поехать на чемпионат мира. Поэтому дети танцевали, фактически на этом чемпионате было представлено 156 танцевальных категорий. То есть это разные стили, это разные количественные составы детей, и шоу, и стрит-дисциплины. То есть, в принципе, фактически 1300 участников, я думаю, что для нашей Черкасской области это очень хорошее число. Це так, для вболівальників скажу, що палац спорту будівельник, сидячі місця, там, здається, 980 людей може влізти, а так було 1300. Де вони всі базувалися? Танцори танцювали, це я говорила тільки о танцорах, які приймали участь. Якщо учесть, що починали танцювати з 3-4 годиків дітки і закінчували вже метрами, маститими ребятами, які вже, скажімо так, є чемпіонами міра діючими, тому... Ну, вот как-то вот мы перетекали. А плюс еще зрители. Зрителей уже ж никто не считал, как бы. Их тоже было очень много. И это приятно, потому что радует, когда мамы, папы и просто люди интересуются этим всем, потому что посмотреть реально было на что. Метр. Привет. У нас в студии Никита. Он чемпион света? Да. Розкажи, будь ласка, де здобув чемпіонство і наскільки цим пишаєшся? Получив чемпіона міра в Англії. В Англії, в Венгрії, Італії. Ну, звісно, дуже рад цим. Було дуже складно, вот. Ну, все ж. Тобто ти тричі став чемпіоном світу? Да. Скільки тобі років? 16. Якісно. Скільки взагалі подорожуєш? Ти от так назвав таку географію. Більшість твоїх однолітків навіть не знає, напевно, ті міста, які ти назвав. Ну, ти сказав країни, але зрозуміло, що вони відображають. Ми недавно пересматривали відео, і я пам'ятаю Нікіту ще от маленьким. Він перший раз поїхав з нами на чемпіонат міра в Італію. Йому було щось 8 або 9 років, і зараз йому 16. Тобто, в принципі, він якби... Это поколение чемпионов. Перед этим был Ярослав Сухенко. Вот сейчас девочки, которые танцевали, Дарина Ярымчук, тоже в этом году она чемпионка мира по диско. То есть я считаю, что у нас достаточно сильные дети, которых, в общем-то, боятся. Это радует. Скажи, будь ласка, где вы нашли чемпиона? Тобто чемпионы сами приходят, чи их треба шукати? Чемпион есть в каждом ребенке, просто это хорошее, скажем так, взаимодействие самого чемпиона, руководителя и родителя. Если есть три вот этих вот звена и самое главное большого желания ребенка и всех остальных звеньев, чтобы он достиг какого-то уровня, и это будет. То есть уверенность, они все талантливые сами по себе, по природе. Нет неталантливых деток, просто... Есть более целеустремленные, и есть дети, которые, ну, ленятся, вот не получается, опускают руки. Опускать руки нельзя, в принципе, никогда. Тогда будет результат. Ну, а у нас хороший, как это,
результат стремительного шага вперед – это хороший пинок под зад в данной ситуации. Скажите, вы таким методом сколько чемпионов света выиграли? Ой, ну, сейчас так сложно очень даже сказать. С прошлого чемпионата мира мы привезли 8 или 9 золотых кубков. То есть это солисты, это дуэты, это малые группы. И, то есть каждый год мы приезжаем с кубками, с чемпионата мира, с золотыми кубками, с чемпионами. В этом году Никита взял в диско-фристайле, в двойке с Богданой, в двойке с Дариной Ярымчук. Ой, Ярымчук, простите, Лободой. Они стали трижды на первое место. То есть... Ну, я не буду перечислять сейчас всех детей, которые в этом году в Англии были, но их была достаточно сильная, мощная команда, и мы достаточно хорошо выступили. Это радует. Окей. У видах спорту олімпійських тренер, за те, що він доводить спортсмена до чемпіонства світового, дають звання заслуженого тренера України. Ви не дуже переймаєтеся тому, що в вашій дисципліні такого немає? Ну, діло в тому, що зараз в структурі, в якій я працюю, в багатопрофільному молодіжному центрі, теж якби поощряють, тобто я вже являюся... руководителем, методистом, то есть максимально все звания, которые у нас есть, категории там высшие, я уже сейчас не могу вспомнить, как это все правильно называется, но на самом деле есть поощрительные звания, и это радует, потому что люди ценят. Коллектив стал образцовым, за что тоже, в общем-то, ну, соответствие идет гордость. Вот, поэтому... Но у нас в перспективе наши танцы становятся не олимпийским видом спорта. То есть, я думаю, это дело буквально не такого уже длительного времени, и наши ребята еще смогут получить мастерат. Це серйозно. Да. Скажіть, які плани у колективу «Вікторія»? Я в журналістці спортивній працюю, ну, я не знаю скільки, ну, там, років 7, припустимо. І я завжди пам'ятаю вас, ви завжди з чемпіоном, притом ви не змінюєтеся, люди ростуть, ви залишаєтеся такою, що, які перспективи ви бачите? Ну, перспективы, понимаете, мы работаем на то, что дети, да, действительно, дети проходят, дети вырастают у меня на глазах. Я помню этих мальчишек, которые пришли совершенно маленькие, вот эти девочки, которые только начинали, и сейчас они уже звездочки, сейчас они красивые, уже девушки, которые показывают хороший уровень танцевального мастерства. И мы, можно это сказать, как белки в колесе, но, с другой стороны, это очень ярко, это очень интересно, потому что это встречи с новыми людьми, это дает возможность совершенствоваться мне как тренеру, как педагогу. И в ближайшее время мы фактически на чемоданах. У нас Ялта, то есть это очень значимое событие в танцевальном мире. И, повторюсь, это отборы на чемпионат, и ребята едут с очень большими и серьезными планами на победы. Угу. Нас дивляться не лише там передові спортсмени, але й батьки. От скажіть, будь ласка, в танці, в цей вид спорту, з якого віку ви набираєте і краще з якого віку приходите? Ну, сейчас ну этот... не ви, а взагалі я поняла. Вообще, этот вид спорта, ну, сейчас он называется современный танцевальный спорт. Потому что то, что делают дети, вы понимаете, спортсмены, они бегут, прыгуны, они прыгают. А здесь, помимо того, что вам надо прыгать, бежать, улыбаться, красиво выглядеть, тебе нужно думать. То есть масса нюансов, это очень сложно на самом деле. И на данном этапе этот вид искусства, вид спорта очень помолодел. Сейчас в группы приводят детей 3-летнего возраста. Вот. Ну, естественно, тренеры на начальном стадии, на начальном этапе – это развивающее. То есть это растягивает, это учат деток слушать музыку, учат думать, учат, где правая, где левая рука. Вот. Играются, можно сказать. Но много чемпионатов, где в 4 года дети уже танцуют. То есть сейчас как-то дети развиваются раньше. Зрозуміло. Хорошо ли это? Хорошо. Ну і ще одне питання. З чого почали з того і завершимо нашу розмову? Танцюючи листопад в Черкасах, якщо сказати іншими мовами, да, не українськими, от не підійде ця назва, да, там Dancing November, там, танцюючий ноябрь, а от танцюючий листопад, да, от ми уявляємо листопади, де воно танцюють. Но така назва? Листопад – це не саме листопад, а листопад – це як явлення в природі в русскому язикі теж своєго є таке поняття. Листопад, то есть это русское слово. Тобто мається на увазі, листки падають, і відповідно вони роблять танець, да? Да. Утворюють. Да. Зрозуміло. А скільки вдався цей турнір?
Он удался, он очень хорошо, легко и гладко прошел. Мы запараллелили, то есть ребята работали на трех площадках одновременно. Достаточно было четко, дисциплинированно, понятно. Мы закончили вовремя, потому что был у нас когда-то в нашей истории турнир, который мы закончили в 5 утра. В Черкасах, его помнят до сих пор, его помнят в мире. Мне когда-то в Италии рассказывали, вот у вас в Украине был такой турнир. Я говорю, да ладно. Вот, здесь сработала хорошо рабочая команда, которая была приглашена. Судьи на уровне с маститыми судьями, которые судят не первый сезон, имеют категории. У нас уже пробовали судить наши бывшие танцоры. То есть это Ярослав Сухенко попробовал себя в роли судьи. И Анастасия Ильина, то есть это танцоры достаточно высокого уровня и рейтинга, то есть и они уже как бы повзрослели и могут себе, хотят себя попробовать чуть-чуть в новой ипостаси. У ребят было, конечно, масса впечатлений, это надо общаться отдельно. Окей, ну добре, я вам дякую за те, що знайшли час, завітали до нас до студії. Скажу, що дійсно робите велику справу і приєднаюся до тих однодумців, які так само думають. Їх дуже багато, я зустрічаю їх постійно. До речі, якщо говорити про танці, да, нібито вид спорту, в якому потрібно паркет, потрібно бажання і потрібна музика. Є ще багато видів спорту, яких, ну, чесно кажучи, якими не можна займатися без спеціального оснащення. В Черкасах нещодавно воно з'явилося для одного із видів спорту, зветься цей вид спорту альпінізм. Ну і зрозуміло, що без цього оснащення людям в залах просто не було б де займатися. Зараз подивимося сюжет про те, як одна із споруд, а саме спорткомплекс «Манеж», отримала ось таке якісне спортивне оснащення. Шки стінка 10,5 метрів, завширшки 8. Аби дістатися імпровізованої вершини, досвідченому спортсмену знадобиться 3-4 хвилини. Говорю, руки болять. Аматори штучний рельєф підкорюють значно довше і з чималими витратами енергії. Перед початком підйому новачкам проводять детальний інструктаж, як правильно себе поводити на висоті, куди ставити ноги, щоб потім не було дуже боляче. Дехто каже, що під час підйому не треба дивитися вниз. Альпіністи кажуть навпаки, потрібно, аби помірно звикати до висоти. В'ячеслав Полежайко, президент обласної федерації альпінізму та скелелазання, зазначає, черкаський скеледром відрізняється від тих, що є в інших містах. Головна особливість – у матеріалі, з якого він виготовлений. Тому як він построен не из фанеры, а из состоит из стекловолоконных плит, то есть которые имеют свой рельеф. Это некоторое подобие природному рельефу, натуральным скалам. В отличие от того, как в Украине в основном все скалодромы, которые строятся, это скалодромы из фанеры. Одночасно займатися на стінці може більше 10 осіб. Володимир Буренко не перший рік займається альпінізмом. За його словами, скелелазання не лише допомагає тримати м'язи в тонусі, а й долати страхи. Ну, люди в першу чергу бояться висоти, вони починають лізти, і вони сковані якісь, бояться просто зробити якийсь рух, навіть найпростіший. Тобто тут бачить зацепка біля вухами, ну, наче руку підняв, достав, все нормально. Але люди чогось бояться, висота для них, напевно, такий серйозний фактор. На скеледромі близько двох десятків різних трас. Всі вони по-своєму складні. Завжди існує вірогідність, що спортсмен втратить рівновагу, якщо не знайде надійної опори. Сложность трасс определяется углом наклона и размером и расположением зацепок. То есть может быть вертикальная стеночка, но очень мелкие зацепы и, естественно, то есть расположены далеко друг от друга или очень как-то неудобно расположены. На рахунку Олени підкорені вершини України та Кавказу. Дівчина зауважує, у період, коли немає можливості виходити в гори, тренування на скеледромі – вдалий спосіб не втратити альпіністську спритність. У нас скеледром вже сюди є форму і могла я спокійно ходити в гору. Через кілька тижнів після відкриття з бажаючих займатися на скеледромі сформували 4 групи, залежно від рівня фізпідготовки. У кожної з них свій тренер. Інструктори зауважують, для першого тренування потрібно мати комфортний одяг і взуття на 2 розміри менше для зручності при пересуванні.
Сюжет готувала Юлія Порпленко, вона й сама спробувала на собі, як можна користуватися цією стінкою в спорткомплексі «Манеж». Ну, бачимо, що вийшло доволі непогано. У нас в гостях люди, які, ну, напевно, все-таки професійніше цим займаються, це однозначно так. В'ячеслав Полежайко, він президент федерації, Черкаської федерації скалолазання та альпінізму. Доброго дня, Слава. І його однодумці, спортсмени, які займаються саме цим видом спорту. Ще твоє бачення стосовно цієї споруди, яка з'явилася, наскільки вона важлива дійсно тут в Черкасах? Чи немає значення, да? Ні, значення, безусловно, не має це сооружение, в принципі, її появлення в Черкасах, так як вона має определену унікальність. В Україні, в основному, всі іскусственні стінки строються із фанери. Вот. А то, що маємо ми, це іскусственні стекловолоконні плити, які есть некоторым подобием настоящего природного рельефа, то, чего, собственно говоря, к чему мы привыкли на природе. Вот. То есть в этом заключается ее уникальность, это во-первых, а во-вторых, в принципе, то, что она есть. Де ви займалися взагалі в зимові місяці? І зараз, ну, це зрозуміло, що є така можливість. А так, взимку чим займалися? Ну, якщо говорити об альпінізмі, то зима – це виїзд в гори. А если скалолазание как процесс тренировки, то у нас же есть еще один болдеринговый зал. То есть это такой как бы фундамент скалолазания, где можно отрабатывать технические элементы. Вот это, собственно говоря, есть один из подвидов скалолазания. Вот до этого тренировались вот в болдер-зале. Собственно говоря, и сейчас мы там тренируемся, только мы разделили тренировочный процесс вот по видам подготовки. Что, до речи, принесли с собой? Что это такое? Ну, это одни из многих приспособлений альпинистских. Если вот так начать рассказывать, то... Там серия тела, да? Да. Ну, скажем так, наиболее яркие элементы. Ну, прежде всего, закладной элемент, которым страхуются альпинисты и скалолазы на естественном рельефе. То есть он закладывается в щели, и через него организовывается уже страховка. Это такие промежуточные точки. Вот они разных видов есть. Вот, вот это вот тоже промежуточная точка, то есть вставляется в щели, при расклинивании, при рывке вот он держит. Наскільки дороговартісна там амуніція подібна? Чи в принципі це абсолютно, ну, відносно дешевий вид спорту? Нет, ну, вид спорта это достаточно дорогой, и количество снаряжения очень много, большое изобилие как брендов, так и в принципе элементов. И сколько оно стоит, в зависимости от бренда, в зависимости от производителя, то есть, соответственно, цена. Ну и в зависимости от потребностей. То есть, если человек занимается там непосредственно скалолазанием, это одно. А если альпинизмом, то это совсем другое. Окей, у нас в студії дівчата. Скажи, будь ласка, навчилася вже всім користуватися із цього пакету, скажімо так? Так. Ну, да. Ну, насправді, я вже досить давно займаюся і як альпінізмом, так і скалолазанням. І все це в реальному житті вже дуже багато разів знадобилося. Виправдало себе, мабуть, навіть так, тому що якщо ти лізеш реальний маршрут на реальних скалах, то при найменших якихось помилках без цього спорядження дуже важко залишитися цілим навіть. Скільки років займаєшся? Так, щоб професійно ходити у високі гори 7 років. 7 років, нічого собі. Так. Де в Черкасах можна, куди можна ходити тут в Черкасах, розкажи. Чи це постійні експедиції якісь? Ну, зараз це вже дійсно вийшло до рівня експедиції. Починалося все, ну, якщо говорити з того, що починали цю програму, це зі створення залу. Я думаю, що для Черкас це дуже великий крок вперед, тому що раніше це було все повністю на ентузіазмі у тих, ну, тих людей, які зараз є тут, і там ще кількох, які починали, які збирали людей, які готували їх і вивозили постійно на реальні скали. І якщо зараз ми вже знаємо, що є Буки, де є природні скали тут недалеко під Черкасами, то раніше потрібно було їхати або в Крим, або у Київську область. Це були найближчі скали, які пробиті маршрути, на яких можна було безпечно тренуватися. Зараз є зал, і, в принципі, кожен бажаючий може спробувати, може просто взагалі спробувати, чи сподобається йому, чи ні, обов'язково займатися далі. Раніше цього не було, і все це, ну, було дуже важко.
ну, крок за кроком, просто зараз люди, які вже тут, вони ну, не початківці. Да? У нас вже є певний досвід за плечима, і ми починали там, з якихось маленьких перешкод, і потроху-потроху розвивалися. Сьогодні ми вже, да, ми можемо тут сміливо говорити, ми ходили на Тяньшань, ходили на Памір, група наша щойно повернулася з Гімалаїв. Тобто є вже досягнення, є чим пишатись. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, для тебе, що значить це скелелазання? Тобто я маю на увазі, знаєш, є люди, які западають на щось дуже серйозно, там їм це сниться, він лягає відпочити і просто мариться. От в тебе щось подібне? Ну, во-первых, скелелазання – це більше, як я отношусь к нему, як к отдыху. Тобто, постоянний виїзд на природу, опять же, подготовка фізична, тобто, ну, і шашлыки, как гімнастика, там, да? І шашлыки можна теж... сюда приписать. Но в основном это как отдых, потому что назвать конкретно это как какой-то работы, это нельзя. Это просто приходишь, так само, после работы же приезжал в зал, и ты просто там отдыхаешь. Когда ты лазишь, и ты действительно, когда ты пролазишь трассу, ты получаешь от этого колоссальное удовольствие. Окей, до речі, ви згадали щойно про Гімалаї. Була експедиція нещодавно в Гімалаях. У нас є, ну, не відео, але фото. У непальських Гімалаях з'явився пік Черкаси, якщо режисер... Так, от ми показуємо зараз цю нарізку фотографії, і він знаходиться, цей пік Черкаса, неподалік від вершини Україна. Назву йому дали черкаські альпіністи, вони ціле спрямовано 8 днів здійснювали сходження на безіменну гору. І зрештою встановили там знамення нашого міста, тобто Черкаси. Таким чином скелелази розпочали багаторічний проект «Прапор Черкас» на вершинах світу. Вони планують щороку підкорювати нові висоти і таким чином прославляти наш обласний центр. Наступне серйозне сходження заплановане на 2013 рік. Альпіністи хочуть подолати 7-кілометровий пік у горах Киргизстану. Слава, скажи, будь ласка, все, що я сказав, то є правда? Да, только вот у нас тренировочный процесс на подготовку к Памиру начинается уже со 2 января. Вот уже мы билеты имеем на руках, и 2 января летим в Грузию, уже готовиться к летнему мероприятию. До цього піку Черкас не було? Ну, тобто ніхто не підкорював гору і не називав його, да, таким чином? Ну, верши, названнями городов України була така практика, а піка Черкаса не було. Які міста, якщо ти знаєш? На ну, є в районі Хантенгрі пік донецьких шахтерів, пік Донбас є в Гімалаях, є от пік Україна і пік Одеса. Существует тоже на Памире, в Киргизстане. Ну и вот теперь еще пик Черкаса. А ты ходил саме в цю експедицію, так розумію, да? Хто піднімав там прапор? Кому ця функція була, на кого ця функція була покладена? Ну, у нас було двоє, собственно говоря, ми по очереди розвернули флаг, по очереди друг друга сфотографували, от, то есть, вдвоєм. От показують, напевно, саме у вас двох, щойно була фотографія. Скажи, будь ласка, а десь географічно це буде вже зафіксовано, що це пік Черкаса? Со временем, да. Ми будемо... Це є определенний процес бюрократичний, который нужно пройти, он проходится не за один год. То есть мы будем идти к этому, и думаю, со временем мы добьемся все-таки. Не будет такого, что пик Черкаса назовут там пик Кировограда? Нет, такого уже не будет, это точно. Ну, все, то есть, в альпинистских, место забронировано. Да, в альпинистском сообществе так, в принципе, не принято, потому что вот уже, по крайней мере, по прессе, по нашим альпинистским там сводкам, эта информация уже прошла, и она будет идти. То есть вот так вот сделано. То есть засоби массовой информации для вас... ну, поки що є фундаментальними, да? Тут ви відзначились? Да. Ну, і наші, звісно, отчети в нашу федерацію альпінізму і колегам. Біля тебе сидить дівчина, як тебе звуть? Лена. Візьми мікрофон, будь ласка. Лена, скажи, як займаєшся час, ну, як часто займаєшся цим видом спорту і, по суті, тренування, наскільки важкі? Ну, сейчас начались тренировки, на неделю тренировки. Я как бы в КАМИС еще не начала заниматься, вот начиная с этого дня. Как оно будет, какие результаты будут, будет видно позже. Тобто ты починаючи, так? Нет, нет. И, ну, я начинала еще в Болдере. Ага. Скажи, чому вирішила займатися цим видом спорту? Я так розумію, там про манікюр можна забути, ще якісь там моменти, да, є? Почала займатися і скалазанням, я, да, как би, ну,
лазила, мені нравилось. Тренувалась. Подобається, короче, да? Да, потім я спробувала гори і как бы переключилась більше ходити в гори. Зрозуміло. Добре. Ну, Слава, скажеш твоє бачення, наскільки часу можна стати професійним спортсменом саме вашого виду спорту? Зрозуміло, що бажання там потрібно і да, можливості. Це безусловно, в першу чергу. Ну, ти себе професіоналом коли почав називати? Ну, года три назад. І із общих 12 років стажа. Що трапилося 3 роки тому? 3 роки тому назад просто з'явився в житті напарник. Напарник по зв'язці, настоящий, і друг настоящий по житті. Вот, это в альпинизме это очень важно. То есть вот мы когда познакомились с Виталиком, и вот мы вот начали активно вместе ходить. То есть ему не хватало достойного напарника, и мне точно так же. И по характеру, и по амбициям, и так далее. А вообще развитие в альпинизме, альпиниста это очень долгий процесс, можно сказать, даже, наверное, какой-то эволюционный. Это, на это уходят годы. Окей, ну и на завершение нашей разговора скажи, в планах, найближчих планах є назвати ще якусь вершину, я не знаю, якось патріотично для Черкащини, там, пік Черкаси 2 чи ще щось? Ну, поки що нет такої мислі, але я думаю, вона може в будь-який момент вот так вот родиться, собственно говоря, як так патріотично родилась мисль о піке Черкаси. Вот. Ну, а вообще в перспективі ми плануємо працювати далі по нашому проєкту, який вот, собственно говоря, родився. Это первое прохождение там, маршрутов, своих маршрутов новых, на известные вершины мирового там, масштаба. Что ж, я дякую вам, что пришли до нас. Спасибо. До студии. Ну и в большей мере дякую, что все-таки зуміли реализовать такую позицию «Пік Черкаси». Все-таки дійсно класно. Я думаю, что это непогана крапка в нашей розмові. Сьогоднішній ми брали тайм-аут рівно на 52 хвилини. Відповідно, саме цей час уже опинився за нашою спортивною спиною. Ми дивимося вперед і рівно за 2 тижні побачимося в цій студії. Обов'язково обіцяю багато спортивної інформації. Ну і, як сказали самі спортсмени, які були в цій студії, вони обіцяють перемог. На все добре, любіть спорт і завжди вболівайте за своїх.